В одного чоловіка був газон, яким він дуже пишався, і на ньому несподівано появилося багато кульбаб. Чоловік взявся знищувати їх усіма відомими йому методами, але ніяк не міг перемогти цей бур'ян. Урешті-решт він написав у Міністерство сільського господарства, перераховуючи усі випробувані ним способи, і завершив листа запитанням: «Що мені робити?» За деякий час прийшла відповідь: «Ми пропонуємо вам навчитися їх любити». А я вам кажу: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, що дощ посилає на праведних і на неправедних.